Хочу проінформувати громадськість про те, що наш батальйон територіальної оборони вже успішно дислокований в місці розташування в Херсонській області, виконує завдання, які перед ним ставляться. На даний час батальйон територіальної оборони Тернопільської області на 100% укомплектований бронежилетами, що здійснено, власне, за рахунок небюджетних коштів, а здійснено завдяки тій допомозі, яка надається громадами, яка надається підприємцями.